Одна женщина погибла, еще две были госпитализированы в Сумской области. В селе Спасское 19-летний парень врезался в толпу людей на мотоцикле. Травмы получила и 14-летняя девочка. Сразу после этого инцидента виновник ДТП сбежал с места происшествия, а прибывшие на место полицейские обнаружили фрагменты мотоцикла, по которым и смогли вычислить подозреваемого. Как оказалось позже, мотоциклист находился в нетрезвом состоянии и ехал с существенным превышением скорости. На одній з вулиць села побачили молодого чоловіка, який вів в руках мотоцикл. Транспортний засіб був з характерними для дорожньо-транспортної пригодами ушкодженнями, а сам водій знаходився у стані сильного алкогольного сп'яніння. Що стосується даного водія, він дає пояснення слідчим, наскільки я володію інформацією, він говорить, що був п'яний, нічого не пам'ятає.